Уйдите отсюда. Пора менять! Живе Беларусь! Живе Беларусь! Живе Беларусь! Живе Беларусь! Зараз відбувається аксамітна революція. Думаю, так. У білорусів, по крайній мірі, є шанс. Скільки, на вашу думку, тут людей? Я от не можу приблизно оцінити. Ну, напевно, десятки тисяч. Я не ведаю, не можу сказати докладно. Які будуть потребування з виборкам, усі кому? Свободу політв'язням будуть потребовані, свободу затриманим і свободні вибори.